Добрий день, не добрий ранок, а добрий день, тому що 11:18 у нас вже ближче до обіду. Так, і в нас є суперзавдання. Я зараз опущу зайчик. Мені треба підкачати своє колесо. З половиною кілометри, і ми на місці. Давай, заходь. Бонжур. Comme d'habitude, pour demain matin, Carbone Toulouse, donc. Et après soir, c'est Toulouse Carbone. Demain. Demain. Demain le 11, 6h47 et le 11 jusqu'à 6h48. Très bien, merci beaucoup. Merci. Merci. Bonne journée. Merci à vous aussi. Пішли, я вам щось покажу. А то я нашим глядачам показувала, а ви такого не бачили. В цю сторону йдіть. Подивіться на цей велик, на його колесо переднє. Внизу, що з ним сталося? Ні. Заросло мохом. Подивись уважніше. Як думаєш, недавно його там поставили? Нещодавно? Пару днів постояв? Я думаю, що може і рік, а може і два. І взагалі велик такий старесенький. Сусідні так само, бачиш? Сусідній велик так само зарісся. Там ще один великий. Ну, цей ось новенький стоїть. Навіть його. А, так воно ще й. Ось, бачиш, як закрили новеньким замком. Все, пішли, показала. А ось це не новенький замок. Ну, він не заржавів, але давно там велик стоїть. Ми другий тиждень поспіль взяли квитки для нашого тата, щоб він на роботу завтра поїхав потягом, бо нам потрібна машина. Щоб Вимаюс. Вимаюс, так, і ще там. І в магазин соціальний мені треба буде в Ріо поїхати. Гриш, ми зараз їдемо прямо, там буде велосипедна доріжка, якраз нам підійде. Окей? Так, ми з тобою їхали на велику. Ні, ти була в школі. Там в сусідньому будинку, який ми проїхали, там коні живуть. Чуєш запах? Я почув, як вони там робили запах. І ржали? Трошки так. Коні! І поні там є, і великі коні. Дешеваль.
Ми їдемо в Алді. У нас є суперзавдання секретне. Зараз нам буде зелений, тоді поїдемо прямо. Як, мамо, я тут зупинявся разом з класом. Ну, коли у вас велопохід був, так? Це на літо. Завдання на літо такі. На 5-6 років і на 4-5. Угу. Ось для Петра. Для тих, хто переходить з Коля в колеж. А це твоє? СП, СП, СЕ, 1? А, ось твоє. Та де ж тоді? А куди ти переходиш? Який клас? Це СЕ-1. Ну? СЕ-М. А, СЕ-М. Окей. Мама нічого не розуміє. Я вже був. Так, нам сюди. Ні, спочатку давайте подивимось, може щось зі знижками є? Разом підемо. Купили татові подарунок, так, Лій? Угу. Що це таке? Що це за машинка, Гриш? Це морозиво. Робить морозиво? Сорбетьєр. Що ми ще придбали? Ось таку мухобійку, тому що мухи в нас тут трохи дістають. Так, інше з тим. О, в мене тут ось відклеїлось. Але ще була наліпка зі знижкою 30%, тому що сьогодні останній день, треба заморозити буде. Це куряче філе, 1,5 кілограми. Це порвали ми при транспортуванні. Але мені вдалося дуже недорого купити. Мало того, що акція зараз, акційна ціна 10,99 за 1,5 кілограми. І ще в мене додаткова знижка, в мене була мінус 30%. Тож, таке, це скільки? 7,70 я заплатила євро за 1,5 кілограми. Це дуже класна ціна. Знову ж таки, заморожу, навіть розділю на частини. Щось, можливо, на бульйон залишу, щось на приготування їжі, десь на 3 частини розділю, заморожу. Далі, і в нас сьогодні буде святкова вечеря, буде роли, суші, як ми їх називаємо, наші суші. Я взяла рибу, зараз відчиню, посолю, без знижки цього разу, але ж таке, це коштує 250 грамів, аж 6 євро, 23 євро кілограм, ну, доволі коштовна. Риба, придбання, але у нас сьогодні свято. М'який сир білий, теж його в роли використовую. Також у нас огірок буде використаний. Це круглий рис. Саме такий використовую для ролів. Таке, ну і соєвий соус. Там акційна ціна була євро 79 за 250 мл. Тож таке. Так, нам потрібні яйця. Так, Лі? Для тортика трохи не вистачає. Чому тут стоїть стаканчик, скляночка, не зрозумів. Ну, вон там. Хтось залишив. Чекай. Ти без взуття? Ризикуєш. На вулиці дуже спекотно. Зараз тобі ножкам буде пекти. Ми взагалі-то ховаємось в квартирі. Від такої спеки 30 градусів. Ну добре, ще не супер спека. В Україні зараз, до речі, ще спекотніше. Хоч ми на півдні Франції, в Україні сьогодні 35, наскільки я знаю. Я кажу, Юрій, покажу, зараз дуже спекотно.
Наші французькі кури. Рожеві і величезні. Немає яєць. Ви що? Що ви собі думаєте? Нам треба ще два яйця на тортик. Я вже взяв два яйця. А, ти встиг? Так. І положив в сарайчику? Так. Супер. Вибачте, будь ласка, кури. Ми про вас погано казали. Почіпаєш? Так, водичка в них наливається. Так, водичка є. Зерно є. Все. Бувайте, кури, до вечора. Так, але зовсім вже ввечері. На початку 9-ї хіба що стане трохи легше. Григорій, ну? А яйця? Я чекаю, Лі. Ну і де вони? Ось вони. Якраз нам не вистачає. Будьте обережні. Зачинила? В такий час краще ховатися. Отже, готуємо величезний торт. Ну, як величезний? Такий, що навіть нашій родині вистачить на пару днів. Там кіло 800 грамів борошна і пів кіло вершкового масла. Це тільки для тіста використовуємо. Отже, мій рецепт Наполеона насправді не мій. Я завжди беру його в одному місці, а саме на сайті компанії «Рудь». Ось так просто в гуглі пишу «Наполеон», рецепт українською. І з того переліку сайтів я завжди знаходжу саме цей. Як ви бачите, інгредієнти цілком підходять для наших об'ємів і розмірів. Майже 2 кілограми борошна, там 600 грамів вершкового масла, 2,5 літри молока тільки на крем. На виході виходить 6,5 кілограмів торту. Я спеціально зважувала колись, робила це. Самі етапи приготування я, звичайно, вже на пам'ять пам'ятаю, ну, як і самі інгредієнти. Але для того, щоб бути більш-менш точною, я заглядаю все одно, перевіряю, звіряюся, чи все добре я пам'ятаю, як все робити, в якій кількості саме змішувати. І, власне, так, написано, що складно готувати. Ну, вже не складно, коли багато разів це робиш, вже по пам'яті. І плюс, ну, зараз спекотно, то, звичайно, духовка, яка працює доволі довгий час, нагріває кухню додатково. Менше з тим, все одно, тепер нам на кілька днів того торту має вистачити, тому що його справді багато, його люблять у нас вдома. Ну, що скажеш, смачний торт. Тож готуємо його час від часу. Кілька разів на рік так точно. Ось такий рецепт. Діти чекають на тата з роботи, щоб привітати. А тата все немає і нема. Я не знаю, вже має бути. Я ще готую торт. Ще два коржики треба смокти. Тут рис у мене. Так, 4 ще роли залишилося. Нерозрізаних. Можливо, якщо вистачить цієї добавки, на сніданок хоч щось залишиться цього разу. Смакує? Ну, Григорій і Лія їдять роли, які вони самі приготували. Смачно? Дочекалися діти врешті тата. Він заїжджав ще в Ікею, купив книжкові шафи, бо планували це зробити раніше.
І подушку для Миколая просив син, щоб йому придбали твердішу, отже, така в нього тепер ортопедична є подушка. Але це я до того, що затримався Іван, їхав назад додому майже годину, там, де треба було 20 хвилин витратити. Трафік великий, якраз попав на час, коли всі повертаються додому з Тулузи, плюс там ремонтують дорогу ще. Тож дітям довелося отак от бідненьким трохи зачекати, як тільки вони зайшли додому. Наступної хвилини тато вже відчинив ворота і зайшов у двір. Буває, як то кажуть, але вони все одно побігли його зустрічати. Ну що ж, святкова вечеря, правда, запізнилася, майже о 9-й сіли їсти суші, ну, враховуючи, яка в нас погода, то ще це непоганий варіант, і, звичайно, тортик ще пізніше їли. Багато розмовляли відеозв'язком з рідними, з моїми батьками, потім з моєю сестрою, тож вечір такий був. Був привід черговий раз зідзвонитися і провести майже поряд цей вечір, принаймні сестра з зятем. В відеорежимі були присутні, як наш тато свічки задмухував на торті, загадував собі бажаннячко. Така ось тепла сімейна обстановка в нас вийшла. Що, Григорій? Ось так торт виглядає, десь трохи більше чверті з'їли. Ось на наступний день те, що залишилось, розріжу на менші частини, поставлю в холодильник, ще хотіла католиків наших пригостити. Я попрошу когось із синочків віднести, можливо, ближче до вечора. Так? Смачний торт, Гриш? Так. Дуже. Величезний. Надовго вистачить. Це найголовніше. Ну і не знаю достеменно, як імениннику наш подарунок прийшовся. Принаймні, він радість висловлював і вдячність. Але його вже випробував Григорій, вже зробив лимонний сорбет. Зараз він щось там інше готує. Тож процес іде, цікаво, машинка працює. Це найголовніше, що це цікаво. Ну і буде смачно, я сподіваюся. Власне, ось така в нас історія, така середа. Сподіваюся, вам було цікаво. Готую для вас вже новий влог. Я вам вдячна, що додивились до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Заходьте в коментарі, як завжди, привітатися. Можливо, залишились запитання якісь. Обговоримо це. І дасте мені натхнення для того, щоб відповісти, можливо, в наступних відео те, що вас цікавить. Дякую, як завжди. Спокійного вам дня, спокійного частини дня, коли ви дивитесь це відео, і до нових зустрічей. Переходьте, будь ласка, в інше відео. Бувайте!